Те, що ми знаємо про святого Йосифа мало, це не до кінця правда. Цими словами він каже більше, ніж всі патріархи і пророки Старого Завіту. Бо Всевишній дарує на землі все, про що мій обручник просить в небі. Щоб розпочати цю нашу розмову. Про цього великого святого я би хотів розпочати з такого маленького свідоцтва, мого власного досвіду, взаємин зі Святим Йосифом і, власне, той таємничості його постаті, яка колись мене захопила. Коли я мав 14 років, мені до рук потрапив католицький народний катехизм, автором якого був ремокатолицький священник, професор теології, катехетики. Отець Франциск Шпіраго, ця книга є дуже цікава, вона протягом першої половини ХХ століття була чи не найбільш популярним катехизмом в католицькій церкві, була багато разів перевидана. І в цьому катехизмі, коли я його читав і завдяки ньому пізнавав католицьку віру, в артикулі про втілення Сина Божого коротко описується постать святого Йосифа. Я пам'ятаю, як читаючи. Цей артикул, де розповідалося про таємницю втілення, про всі обставини, які їй товаришували, теж є коротко написано власне, про Йосифа. Подається основні дані, які ми знаємо про нього, які нам подає Євангелія, також подаються свідоцтва отців церкви, деякі уривки з документів Магістеріум, і на завершення абзацу, який був присвячений Святому Йосифу. Автор цього катехизму, пише цікаве речення, яке мене тоді захопило. Тоді його до кінця не зрозумів, але воно було спонукою для мене, щоб краще пізнати цього святого. Отож він пише: Багато святих вважають святого Йосифа одним з найбільших святих католицької церкви. Більше того, деякі з них стверджують, що у важкі часи. Церква в особливий спосіб до нього зверталася і ще буде звертатися, і тоді Господь Бог покаже нам, вислуховуючи наші молитви через заступництво святого Йосифа, ще більшу велич цього святого, і скільки таємниць є приховані в його особі, про, яких, про які ми ще не знаємо. І ці слова тоді мене зацікавили, тому що я про святого Йосифа багато не знав. І пізніше, звичайно, життя розвивалося своїм своїм темпом, ця тема якби відійшла на другий план. Тепер, коли я поступив в семінарію Святого Йосифа, пізніше, коли у 2019 році ми з семінарію брали участь у встановленні. Урочистому відкритті першого санктуарію святого Йосифа в Україні в Гнівані. Це був теж якийсь такий другий знак для мене, який змусив мене наново пригадати оцей досвід зустрічі першої зі святим Йосифом. Тепер цього року Конференція єпископів України і також Папа Римський, що дуже символічно і теж, не, напевно, не без натхнення Духа Святого, проголосили рік. Роком Святого Йосифа. Всі ці моменти вони вказують на те, що Дух Святий надихає зараз церкву наново відкривати цю постать. Постать таку для нас, якби інколи можливо, вона може видаватися постать другорядну, незначну, яка завжди старалася бути в укритті, не показувати себе. Постаті дуже мовчазну, святий Йосиф. Знаємо, що Євангелія нам не передають жодного слова, яке би Святий Йосиф сказав. Тобто ми бачимо, що церква поступово цю особу для себе відкриває, а разом з нею проливається нове світло на одну з найбільших таємниць нашої віри на тайну воплачення. І думаю, що для нас є дуже важливим прислухатися до голосу церкви, вміти відчитувати ті знаки, які зараз Дух Святий нам через церкву подає, і вартує цей рік присвятити в особливий спосіб роздумам і поглибленню наших, нашого знання про святого Йосифа, а ще більше поглибленню наших взаємин. з ним. Те, що ми знаємо про святого Йосифа, мало, це не до кінця правда. Якщо будь-хто з більш-менш, скажімо, освічених католиків, які мають можливість читати літературу католицьку не тільки рідною мовою, бо вона в нас, на жаль, поки що не є дуже представлена чисельно, але іноземними вони, якщо би хто має можливість, би спробував пошукати на тему святого Йосифа більше, матеріалів він був би вражений. Тим, скільки про святого Йосифа є публікації, в теології католицькій навіть створився напрямок, який називається Йосифологія, деякі богослови ставляться до цього критично, інші позитивно. Зараз це не важливо в даному контексті нашої розмови. Важливо те, що про святого Йосифа написані томи. І коли ти зустрічаєшся з цією літературою і бачиш там. Твори і простих натхненних Духом святим Мирян, які захопилися його постаттю. бачиш е, прізвища найвидатніших теологів католицької церкви, бачиш прізвище святих і містиків, які захоплювали святим тим Йосифом. Врешті бачиш і читаєш документи церкви е, і Верховних Понтифіків, ти розумієш, що насправді про Йосифа е, пишуть багато щораз більше. І що насправді з його особою пов'язана таємниця, над якою варто похилятися, святий Хосе Манєт і Вівес, італійський, іспанський, перепрошую, священник, якого папа Йон Павло II під час канонізації в 2004 році назвав одним з найбільших апостолів поширення набожності святого Йосипа казав. Що сказав такі слова під кінець ХІХ століття. Мені здається, що правдивий час святого Йосифа ще не наступив. Після двох тисяч років церква тільки тепер починає бачити чи якби розуміти, до неї починають доходити маленькі промінчики тієї таємниці, в яку занурений святий Йосиф. Це дуже гарні слова. І я би хотів, щоб вони були лейтмотивом нашого діалогу, е, велика таємниця, в яку занурений святий Йосиф. Що це за таємниця? Зараз е, хотів би на декілька хвилин, що ми залишили постать святого Йосифа трішки збоку і е, сказали декілька слів е, про того, е, на кого вказує Святий Йосиф, коли церква. Представляє нам найбільші таємниці нашої віри, таємницю воплочення, відкуплення, таємницю Пресвятої Трійці. Завжди є небезпека, що ми пройдемо повз них, не зауваживши величі цієї таємниці, глибини її святості, глибини любові, яку Бог в цій таємниці нам показує. Ця небезпека нам загрожує через те, що ці таємниці є дуже високі. І ми їх передаємо через слова абстрактні, і теж дуже високі і загальні. Якщо людина не досвідчила Бога, то ці слова для неї, на жаль, в багатьох моментах залишаються мало інформативними або навіть пустими. І таємниця втілення, яка є центральною таємницею, коли ми говоримо про життя Святого Йосифа, вона теж для нас не буде зрозумілою доти. Доки ми не наблизимося до неї в якийсь більш конкретний спосіб. Тому Пресвята Діва Марія і святий Йосиф це дві особи конкретні, які допомагають нам до цієї таємниці наблизитися, неначе її доторкнутися до неї, побачити її глибину, тому що вони двоє як два досконалих дзеркала. Які цю таємницю в собі відбивають, і будучи вже людьми конкретними, будучи просто людьми, вони вже з цієї перспективи є для нас ближчими. Саме тому Йосиф, про кого ми сьогодні говоримо, є так важливий для нас, бо він є досконалим дзеркалом разом з Марією тієї таємниці і, роздумуючи над його життям, поглиблюючи наші взаємини з ним, молячись до нього, просячи через його заступництво в Бога світло. Ми щораз глибше пізнаємо, і е, з пізнанням е, нам в нас родиться захоплення і любов до Бога, які в таємниці воплочення, над якою, власне ми найбільше будемо в цих катехезах говорити. Е, ми похиляємося і розуміємо і, і нею живемося. Саме тому, власне, святий Йосиф є для нас важливим, як, як той, хто вказує на Ісуса. Е, ми говорили про те, що про святого Йосифа. Мало є сказано. Боже Слово, яке, яке для нас є пунктом виходу і фундаментом, на якому ми е, кожне наше розважання про Бога проводимо, е, він дуже мало, е, дуже мало займає місця в Євангеліях. Євангелія Матея і Луки згадують про нього лише в контексті, коли треба вказати на Ісуса або на Матір Божу. Однак не є правдою, що Святий Йосиф нічого не сказав, тому що. Що він дуже мовчазний, це правда. Але Євангелія опосередковано вказує нам на те, що Святий Йосиф все-таки принаймні раз в житті урочисто висловився, і євангелист Матей про це говорить в тому моменті, коли Ангел звертається до Йосифа, каже: Йосифе, сину Давида, не бійся взяти Марію за свою жінку, і далі каже, що. Бо те, що з неї народиться, походитиме від Духа Святого, говорить про майбутнього Месію і каже, «І ти даси йому ім'я Ісус». А в іншому моменті, вже далі, в іншому стиху він каже, і дав йому ім'я Ісус. Дуже багато вчителів церкви, отців, містиків, роздумуючи над цим фрагментом Євангелія, стверджували, що цим одним словом, коли святий Йосиф на восьмий день. Після народження Ісуса, на запитання священика, яке ім'я ви вибрали для своєї дитини, каже одне слово: Ісус. Бог спасає. Цими словами Він каже більше, ніж всі патріархи і пророки Старого Завіту. Більше того, багато святих пояснюють його мовчання, власне, тим, що цей святий ціле своє життя спочатку не знаючи про це, а пізніше, коли Господь Бог його залучив. До цієї тайни воплочення, як опікуна Сина Божого, як мужа Марії. Він готувався, щоб сказати це найважливіше слово. Це слово, яке урочисто розпочало, і інавгурувало таємницю нашого Спасіння. Його ім'я буде Ісус. Приблизно так, можемо здогадуватися, святий Йосиф відповів священнику, і цим він сказав більше, ніж всі його попередники, і, можливо, більше, ніж всі його наступники. В цьому моменті хотів би залишити е, е, цей мотив розважання наші наступні катехези, тільки знову ж таки, щоб е, пролити маленьке світло на постать Йосифа, щоб ми ще раз е, застановилися над тим, якою великою є ця людина. Пізнання будь-кого, чи це звичайної людини, чи тим більше такого великого святого, як Йосиф, воно мусить відбуватися поступово. Якщо би хтось хотів, скажіть мені в декількох словах, ким є Йосиф, це можна зробити, але якщо людина не приготовлена, якщо вона не війшла в атмосферу таємниці втілення, якщо вона не розуміє, яка ця велика подія, яку Бог споконвіків готував. І готував тих, хто буде брати в ній безпосередню участь, то ми ніколи не зрозуміємо ні цієї таємниці, ні тих постатей, які їй товаришують. Тому е, хочу заохотити теж глядачів до такої терпеливості і старанності внутрішнього витишення, щоб похилятися на цією таємницею і користатися з того, що нам церква. Дає, щоб цю таємницю пізнавати. Фундаментом нашого знання завжди в першу чергу є слово Боже. Євангелія Матея і Луки в цьому плані є для нас. А головними вони описують нам дитинство Ісуса Христа, в першу чергу Його зачаття, благовіщення і теж в цьому контексті описують нам святого Йосифа. Пишуть не дуже багато, тим не менше, те, про що вони нам свідчать в контексті святого Йосифа, є достатнім. І було достатньо для багатьох отців церкви і святих, щоб пізніше написати цілі трактати, описуючи і таємницю втілення в першу чергу, але також постать святого Йосифа, який на цією таємницю похилявся, який цій таємниці ціле життя своє служив. Наступним джерелом для нас є традиція церкви. В першу чергу, до традиції ми тут можна віднести твори отців церкви, які описують знов ж таки в контексті таємниці благовіщення. В контексті описуючи святість Марії, теж часто, вже починаючи з перших віків християнства, вказують на святого Йосифа. Так тоді ще вони пишуть про нього небагато, час від часу, спорадично, але вже відчувається інтуїція віри, відчувається, як Дух Святий вже через них починає щораз більше насвітлювати нам особу святого Йосифа. Далі про святого Йосифа багато нам говорить літургія. Свята, які церква на протязі віків на його честь встановлювала, пізніше теж були певні зміни, переносила, врешті-решт встановила остаточно, як ми зараз маємо, урочисті святого Йосифа на 19 березня. Літургія згідно з засадою богословською, закон молитви є законом віри, теж є джерелом, яке допомагає нам пізнавати святого Йосифа і вказує на його місце в церкві. Теж літургія не тільки в сенсі Євхаристія, теж різного роду набож, набожності, те, що Церква святому як єдиному зі всіх святих присвячує літанню, яка затверджена апостольською столицею для публічного відмовляння тільки на честь цього єдиного святого, тому що всі інші літанії, може хтось не знає, є сотні літаній. Але всі вони не мають того самого ступеня авторитету затвердження і права до публічного відмовляння. Отже, літургія це є третє джерело, через яке ми можемо пізнавати велич святого Йосифа, церква через свої обряди, через свою публічну молитву, теж вказує нам на те, ким є Йосиф, і неначе приймаючи натхнення від Духа Святого. В тих молитвах це натхнення отримує свій вираз і продовження. Наступним джерелом, хоча вже може, другорядним, але не менш важливим, щоб пізнавати постать цього святого є для нас твори святих і містиків церкви. Це завжди є другорядне джерело, тому що воно є вторинним, оскільки само. Базується на Божому слові на традиції церкви, але тим не менше ми маємо дуже багато святих, починаючи особливо від отців церкви, звичайно, але ще більше починаючи з епохи середньовіччя, з дев'ятого століття, 10-го, культ Святого Йосифа починає різко розповсюджуватися у дванадцятому столітті з'являється перший храм. Який посвячено якби віддано під його покровительство, який носить його титул, пізніше великий стовп науки церкви святий Тома Квінський теж присвячує декілька, деяке місце в своїх творах теологічних, акцентуючи особливу увагу на святості Святого Йосифа, на тому, що він є винятковим з поміж інших святих. Що він займає виняткове місце. І пізніше, в наступні століття, починаючи особливо з 14-го, Дух Святий через е, різних осіб нам щораз більше і більше відкриває про святого Йосифа. Сюди долучаються теж містики церкви. Ми говоримо лише про тих містиків, святість яких церква е, прямо чи опосередковано. Визнала, визнаючи їх слугами Божими, блаженними чи святими. Можна тут зазначити святу Бергіду шведську, Слугу Божу Марії від Ісуса Загреди, яка написала дуже відомий твір про життя Матері Божої, який називається в оригіналі де діос по-іспанськи, місто Бога, в перекладі найчастіше перекладають містичне місто Бога. І там дуже багато місця. Присвячено святому Йосифу. Ну і ще багато багато інших містиків, про яких ми інколи в часі цих наших Катех будемо згадувати. Вони насправді для нас є дуже цінним джерелом, тому що показують дуже важливу річ, теж, що Бог в житті святих постійно їх скеровує до цього святого Патріарха і хоче, щоб вони тим пізнанням, яке Бог дав їм, ділилися з іншими. І що є дуже важливо для нас в контексті цих катехез, що набожність до святого Йосифа зосередження уваги на його житті, це не є видумка церкви, тільки це є воля Бога, який з незбагненних до кінця нам мотивів. Частково їх можна прослідкувати, ми будемо про них згадувати. Але загалом це є таємницею, чому так є до кінця, але він хоче. Щоб цей покірний слуга його був прославлений і через нього, звичайно, остаточно був прославлений в ньому сам Господь Бог і таємниця втілення. Є дві скрайні схильності серед вірян робити або з святого Йосифа який, якийсь недоступний для нас ідеал, що є часто продиктовано добрими намірами і намагання. Гідно оцінити рівень його святості, натомість не до кінця завжди є розсудливим. І в цьому випадку ця скрайність є, можливо, менш небезпечна, бо найбільшим злом, яке вона може зробити, це трошки знеохотити деяких осіб, що от як я можу наслідувати святого Йосифа, якщо він є такою недосяжною святністю. це ота максимальна шкода, яку така позиція радикальна. Може десь принести. Натомість більшою шкодою, набагато більшою, і чимось набагато шкідливішим нам для розуміння і Господа, і таємниці втілення, і взагалі е, цілого плану спасіння. І в цьому плані спасіння, конкретно святого Йосифа є позиція в намаганні, особливо сучасних християн, спровадити святого Йосифа до одного з звичайних. Е, Середньостатистичних чоловіків, який е, правдоподібно навіть і не був готовий до того, до чого Господь Бог його кликав, який чи е, не випадково став е, нареченим і чоловіком е, мужем Марії, пізніше прийомним батьком Спасителя. Ця е, така тенденція є набагато більш небезпечна, тому що вона показує ще ширшу тенденцію. Намагання антропомір... антропоморфізувати Бога, спровадити Бога до свого рівня. Вся тайна втілення, і зв'язані з нею особи в першу чергу це Пресвята Діва і святий Йосиф, вони до цієї таємниці і до участі в ній були приготовлені Богом ще від свого народження. І як церква це говорить нам в прикладі про матір Божу, її непорочне зачаття це була ласка благодать. Не звичайно не могла бути нею заслужена, бо Марія тільки була зачата, і ще сама жодного акту якогось заслугуючого не могла зробити. Це був дар з огляду на майбутню її місію. Великі теологи церкви, про яких ми ще будемо згадувати, особливо єзуїтський, Теолог Франциско Суарес в своїх роздумах, в своїх богословських дослідженнях постаті святого Йосифа вказують власне на цей порядок. Господь Бог не такий, як ми. Він не робить щось е, раптово, щось не продумавши, щось не приготувавши. Тому найбільшу і ключову подію нашого спасіння і взагалі космічної історії, коли Бог стає людиною, що нам взагалі важко усвідомити. Він приготовлював спокон віку. І кожна особа, яка мала бути до цієї тайни безпосередньо залучена, наближена, була приготовлена. І ця одна засада вказує нам на те, що ми повинні якби, налаштуватися на те, що все-таки Йосиф, будучи простою людиною, абсолютно ми йому не, не приписуємо жодних божественних якостей, так само, як і Марії, Матері Божій, але теж простій жінці, тим не менше був в винятковий спосіб приготовлений. І е, наука церкви, е, енцикліки і апостольські листи Верховних Пантифіків, особливо е, два ключові документи. Це є енцикліка папи Лева XIII, комплюріс -ком з 1889 року і Редемторіс Кустос. Документ, виданий Йоанном Павлом II. Це дві, два ключові документи, які якби збирають і підсумовують багатство церкви. Теж багатство та теологічне, багатство інтуїції церкви, якою Дух Святий її наповнює, показують нам, вказують на ту таємницю, що Йосиф не був простим випадковим чоловіком, якого Бог так знаєте, думаючи, ой, кого ж би то мені взяти за чоловіка для Марії? Вона така особлива. Треба знайти ліпшого серед гірших дітей Адама. Ну і знайшовся якийсь Йосиф, ну то візьмемо його. Абсолютно не так. Дорогі мої, Господь так не чинить. Він був приготовлений. І пізніше, якщо Господь дозволить в інших катехезах, говорячи про дитинство святого Йосифа, хоча ми мало про нього, майже, майже нічого не знаємо, але не можемо сказати, що нічого не знаємо. Говорячи про його дитинство, ми зможемо теж побачити, що це була особлива особа. Вона заслуговує на нашу пошану. Хоча, звичайно, ми не робимо зі святого Йосифа якогось недосяжного ідеалу чи якогось надлюдину. Він був простою людиною. І Євангелія нам на це вказують в моменті, коли він бачить, що його наречена носить під серцем дитину, і він не може собі це пояснити. Напевно, Йосиф бачив велику святість Марії, він цього не міг бачити, тому що Марія теж не була. Простою жінкою, як багато хто хоче з неї зробити. Вона була винятковою людиною. Вона була жінкою, вона була створінням, вона була винятковою. І Йосип теж це бачив. І в моменті, коли знаючи про її святість, і не тільки бачучи це й досвідчуючи, а теж знаючи від інших людей про її святість, бачучи очевидні докази того, що вона вагітна, він не знаходив пояснення цьому. Він страждав. Він боявся, він відчував тривогу. І про це говорить ангел, заспокоюючи, кажучи, не бійся. І цього, ось, цього одного фрагменту з Євангелії нам достатньо, щоб побачити, що він був людиною. І це повинно заспокоювати всіх тих, хто переживає, що, можливо, хтось, прославляючи чи віддаючи належну честь Йосифу, десь в чомусь перебільшує. Не будьмо теж надмірно боязливими, приписуючи цьому великому святому. Чесноти і рівень святості, які він насправді посідав, тому що і Боже Слово опосередковано часами, але говорить нам про це, і мудрість церкви, і інтуїція вірних, і об'явлення святим, які церква опосередковано, якщо не затверджує, то принаймні визнає як твори гідні того, щоб їх публікувати, і що. Вірні можуть їх читати спокійно, будуючи свою віру без жодної шкоди для їхнього спасіння, а навіть з користю. Це все теж церква посередковано вказує, що багато з того, що, з чого ми ще будемо черпати, є гідне того, щоб це читати, роздумувати і, і, і живити своє серце і свої побожність святого Йосифа такими творами і такими матеріалами, але, звичайно, Боже Слово. Завжди на першому місці. Воно є нормою віри, воно вказує нам рамки, за які виходити не можна. І будемо старатися тих рамок триматися і пізнавати Йосифа, і, врешті-решт через нього пізнавати Марію і через них обох, як це гарно сказав Свінцикліці Лев 13, пізнавати Ісуса. Йосиф, згідно з словами Папи, провадить нас до Марії, а Марія провадить нас до джерела святості, яким є Ісус. На завершення я би хотів. Як можливо заохочення нашим глядачам зацитувати слова, які Пресвята Діва Марія сказала слузі, слузі Божій Слуга Божа, це є титул, який церква надала цій монахині. Тобто це її особа зараз перебуває в процесі беатифікації, а титул Слуги Божої означає, що церква визнала. Що дана особа практикувала в своєму житті гроїчні чесноти, тобто це визнання певного ступеня святості. Отже, слова, які Пресвята Діва Марія, сказала в слузі Божій Марії від Ісуса Загреди, іспанській монахині, яка жила в 17 столітті стосовно святого Йосифа, моя доню, хоча ти написала, що мій обручник Йосиф був одним з найбільших святих та найшляхетніших князів Небесного Єрусалиму. Зараз ти не можеш збагнути величі Його святості, смертні ніколи не збагнуть її, доки не насолоджуватимуться спогляданням Бога в небі. Лише тоді вони зі здивуванням та захопленням відкриють цю таємницю і прославлятимуть Господа за неї. Останнього дня, коли всі люди будуть суджені, нещасні прокляті, гірко плакатимуть. Що через свої гріхи не пізнали цього могутнього та дієвого засобу їх спасіння, і що не скористали з нього, хоча могли, щоб наново осягнути милість справедливого судді. Світ знаходиться у великому незнанні щодо величі привілеїв, якими Всевишній Господь обдарував мого святого обручника, а також не усвідомлює, яким могутнім є його заступництво перед Божественним Маєстатом. Бо можеш, моя доню, бути абсолютно певною, що він є одним з найбільших улюбленців Божих та одним із тих, які найбільш здатні умилостивити його справедливість супроти грішників. В майбутньому докладай зусиль, щоб помножувати свою побожність до мого святого обручника, і благослови Господа за те, що він так щедро обдарував його благодатями, заохочуй своїх духовних доньок. Вирізнятися побожністю до святого Йосифа бо Всевишній дарує на землі все, про що мій обручник просить в небі.